Потерпел, я застываю для славы Божьей столом, о хвала Иисусу Христу. О хвала Иисусу Христу, что увидит меня живу, и надею мою святу. О хвала Иисусу Христу, радить николи не мене, коли нас Спаситель прийде. Горе та нещастя пройде, о, як там чудово буде, радість ніколи не мене, коли нас Спаситель прийде. Горе та нещастя пройде, о, як там чудово буде, о, спасені кров'ю Христа, Він за нас віддав своє життя. Заспіваймо пісню Йому, радісну, щасливу й живу. Радість ніколи не мине, коли нас Спаситель прийде. Горе щастя пройде, о, як там чудово буде. Радість ніколи не мине, коли нас Спаситель. Горе та нещастя пройде, о, як там чудово буде. О, хвала Ісусу Христу, що у світі я живу, і надію маю святу. О, хвала Ісусу Христу, радість ніколи не мине, коли нас Спаситель прийде. Горе та нещастя пройде, о, як там чудово буде. Радість ніколи не мине, коли нас Спаситель прийде. Горе та нещастя пройде, о, як там чудово буде. Я дякую Господу за милість. За милість Його, за руку Його, що Він провадить мене, підкріпляє, що Він привів мене в цю церкву, дає сили слідувати за Ним. Бувають трудності, але Він не оставляє, завжди піднімає, подає руку допомоги, посилається брати цю сестру і ось таким образом піднімає нас і робить, щоб нас не правильно. І у такому возрасті учить нас, як молитися, слава Йому, слава. Я це один. А ти нас цепляєшся? Так, я... Ти говорите православ? Ні. А ти ж ти цепляє? Ну, я перший раз... Я так любив співати, але перший раз міста Вірження Свободи приїхав до нас за Фільбу Ясинський. Ну. І я на службі там заснімав. Тобто там нас цепляє? Ні, я в місті системі пів там, а брат на Фільбу Ясинський замітив і каже, а ну-ка, що заспівай сам. І вже на слідчий раз вони приїжджали, я готував псалми і співав там. Ну і? Дякую Господу, що через брата Віктора Борисівського. Ні, через Віктора, Віктор приїжджав до нас на служіння з тепленькими братами. І отак Господь коснувся мої заслужені. У Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я
я принижаю все зло. Він дав раді серце моє, мені любова то було, що те спасіння дає. То часу я його цей, і радію, що він прийняв мене до святий. Щоб його я там прославляв, і тепер радію ті дні, що мене і батько знайшов, він давав прощення мені, коли я до нього прийшов. То часу я його син, і радію, що він прийняв мене на святий країн, щоб його я там прославляв. То часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих країн, щоб його я там прославляв. Радіться, може, ще з віною жити ще один псалом, подавав час. Я скажу, що скільки лет ти вже жінати? Я. Знаєте, будучи в домі мені отець, я брат Василь Бориченський, як родин. Василь, Абітовий за брат його. Ну так, Господь коснувся моєї душі. Дякую Господу за милість, що він мене привів. І будучи в домі мені отець, брат Василь Бориченський, я сказав, що може поживати в домі мені отець, я обхожуйте, вежіть ноги на свої. І я поїхав до милосердя, і приїхав до нас Костопольський святий брат, і привезли нам макарони, і каже, ми всі молилися, і Господь мені сказав, приведу тебе в церкву, де будеш трудитися для таких, як сам колись був. І я дякую, що це церква відвага, що... Там уже не тільки літо нас поваром робить. Три роки вже. Вже іди після вже? Ну вже після. Тобто, ну знаєш. Уже це пару років ти кажеш, три года. Ну вже оце 4 буде. Я сказав, що це свято, давай дуетом один псалом для слави Божої. Я надіюсь, ви вдома поєте, ні? Так. І Господь молитві до тебе схиляю, і подяку серця до тебе несу, за любов та путі може тебе if
Дякую всем, кто был с нами. Так, да, да, да.